канікули, тижні чудові, свята нам до школи не йти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести нам. Готово? Зробімо це. Наприклад, перетворі тиша санчета, тоді величезний здолат. Сніговика наше гору зліпити, і є ті душі скупать. Сніжника неся, зігацька та путін, янголів, що можуть літати. Колядки заспівать, дарунки загорнуть, і сніг з дороги прибрать. Ну, не самі ж ігри. То для батька, то нам треба зробити перед тим, як підемо в клас. Фінеас і Ферб, різдвяні канікули. Мамо, Фінеас і Ферб готують різдвяний випуск. Затримується?